Близько 7 ранку у Волноваському районі поблизу Ганадолі зіштовхнулись дві вантажівки – «Газель» та «Сканія». За словами речниці Волноваського відділу поліції Олександри Гаврилко, 29-річного водія «Газелі», який перевозив хліб, з травмами госпіталізували до місцевої лікарні. Зараз його готують до операції на плечі. У пацієнта виявлено відкритий перелом лівого плеча з зміщенням відломків, ушиб грудної клітки, інородні тіла в виді стекла в кон'юнктивальному мішку лівого глаза. Інородні тіла окулістам були віддалені, пацієнту оказана вся необхідна медицинська допомога, і він госпіталізований для дальнішого лічення в наше відділення. Ми його готуємо для оперативного лічення. Після проведення всіх необхідних експертиз та слідчих дій правоохоронці встановлять, хто був винуватцем аварії. А наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». За словами Олександра Гаврилко, винуватцю аварії загрожує до 3 років позбавлення волі.